Кардашьян. Показала себе в бікіні, сестер також не можна ображати. Так не лише своїми, а й апетитними формами сестер Хлої та Кортні похвалилась днями в Інстаграм американська світська левиця, яка, нагадую, нещодавно відсвяткувала 40-річний ювілей, орендувавши цілий острів. От бачу, дівчатка на тому острові і дорвалися до фоточок в міні-бікіні на тлі пальм. Дівчатка просто хочуть засмагати. Прокоментувала знімок Кім. Але що у цих панянок з фігурами, скажіть мені, будь ласка, людям реально таке подобається? Та як сказала наша шеф-редакторка, якби вони нормальні труси одягнули, можливо, це так страшно не виглядало б. Вікторія Бекхем. Ото добра жінка, нічого не скажеш. Напередодні відома дизайнерка показала в Інстаграм фото чоловіка, легендарного екс-футболіста Девіда Бекхема в рожевій піжамі, кашкеті за чаркою саке. От і не дадуть чоловіку розслабитись, всюди папараці, навіть вдома. 50 грам спокійно випити не можна, все та віки бачить. До речі, як пишуть західні ЗМІ, ця піжамка популярного бренду на Бекхемі коштує близько 450 доларів США. Ну добре, але чому рожева? Сара Джесіка Паркер. Чужі діти ростуть швидко і вже із 18-річчям зворушливо привітала днями в Інстаграм свого первістка популярна американська акторка, зірка серіалу «Секс і місто» та фільмів «Секс у великому місті», і показала рідкісні знімки з сином. «Мій любий син Джеймс, в цей день тобі 18 років, і я дивуюсь тому, скільки вже літ минуло і яким чудовим чоловіком ти стаєш», підписала щаслива матуся Сара. Ну все, тепер хлопчині можна й подивитись фільми, в яких знімалась мама. Ешлі Грем. Оце так порції для дівчаток. Напередодні відома американська модель плюс сайз показала в Інстаграм відмінний апетит. Так же смачно вона і не тільки виделкою, а й руками втрамбовувала спагеті, що я ж сама зголодніла. Завжди леді, підписала відео Грем. Оце так леді, Ешлі. З такими мисярами жоден спорт не допоможе. Але з іншого боку, життя таке швидкоплинне. От навіщо собі відмовляти у смачненькому? Сергій Бабкін. Яка краса, а скільки щастя! Напередодні відомий український музикант вирушив з сім'єю до лісу по гриби і знайшов там справжній скарб, друзі. Сьогодні ми зібрали більше 5 кілограмів білих грибів і багато маслюків. Прийшли по лісі 22 978 кроків. Смажимо картоплю з білими грибами. Тішимось, прокоментував Сергій. Ну, здравствуй, мой дружочек. Ого, який великий! Ой, ще смажена картопелька! Все, тепер я точно знаю, що робитиму в ці вихідні.